У п'ятницю у московському ФОЦі провели турнір з дзюдо «Різдвяні зустрічі». Серед юнаків та дівчат 2009-2013 років народження, участь в якому взяли дзюдоїсти, які фактично тільки-но починають свій спортивний шлях. Цей турнір вже становиться традиційним. Уже несколько раз ми його проводили, кожен рік перед Новим роком. Турнір по самим-самим маленьким учасникам, які у нас тільки тренуються. Это первый год начальной подготовки, то есть это самые маленькие детки. Вот. На самом деле турнир не такой уж и маленький, как мы и планировали. Приехало около 100 участников из разных команд Киева, Чернигова и Черниговской области. За словами Валентина Копилова, вони прагнуть, аби турнір з кожним роком набирав обертів, розширював географію і кількість учасників, а рівень проведення ставав вищим. І наразі це вдається, бо з кожним роком на турнір з дзюдо до Славутича приїздить все більше юних спортсменів. І не останню роль у цьому відіграє підтримка спонсорів. Большое спасибо, хочеться сказати всім, хто нас підтримує, КПФ, КСТ, КДУ США, и обязательно хочется поблагодарить наших постоянных спонсоров Omega Consulting Group, которые поддерживают нас регулярно на все наши выезды, на все наши турниры. Большое им спасибо. Мы надеемся, что будем сотрудничать с вами очень долго. Якими будуть результати вихованців Славутицької спортивної школи, розкажемо на наступному тижні. А поки тренер дзюдо оптимістично та впевнено наголошує. Які прогнози? Ну, Славутич найсильніший, понятне діло. Урочисте відкриття змагань розпочали з виступу вихованців відділення дзюдо комплексної дитячо-юнацької спортивної школи міста Славутича. А далі учасників привітала Ірина Жема, яка зазначила, що порівняно з минулим роком майстерність спортсменів значно зросла. Ровно год назад ми проводили цей турнір, і вже сьогодні видно, наскільки вже виросли в спортивному відношенні ті дітки, які год назад були ще зовсім не смишленішими, і у них не все вийшло. Зараз вже виходять красиві броски, удержання, вже все-таки результат виден. Тому я вам желаю ярких побед, хороших результатів і отличного настроєння на всі новогодні і рождественські праздники. Вихованка відділення дзюдо і за сумісництвом тренер спортивної школи Христина Гоман від імені славутицьких дзюдоїстів привітала з наступаючим новим роком заслуженого тренера України з дзюдо Олега Копилова новим кімоно. А він, в свою чергу, ознайомив з організаційними моментами учасників змагань і коротко та по суті привітав спортсменів та тренерів. Ну, всіх поздравляю, желаю всім удачі. А далі гімн, рівняння на прапор і кроком руш на татамі, де вже відбулись перші бої і на когось чекали перші поразки або ж навпаки перші перемоги. Та єдине, що отримав кожен з учасників, це безцінний досвід для деяких від перших в житті змагань.